понеділок, 30 травня, 96-й день оборони України. У Вінниці попрощалися із 9 загиблими кордівцями. За 3 місяці до Вінниці з території, де зараз ведуться бойові дії, переїхали 22 підприємства. Місяць жили в окупації, тікаючи, потрапили під обстріли. Історія херсонців. Цими вихідними у Вінниці грали у футбол на підтримку Збройних сил України. Поповнення у Подільському зоопарку. Добрий день, проходьте. 2 місяці, як живуть у Вінниці, Наталя з 2 доньками. До цього вони місяць жили під окупацією на Херсонщині у селі Посадпокровка, що межує з Миколаєвом. У погребі, ховаючись від обстрілів, і їли, і спали, розповідає Наталя. Провели туди світ, поставили дуєчку, могла ще навіть хліба спекти, а потім вже, звісно, неділю були вже і авіація сильна пішла, і гради. Тікали з дому вночі, коли обстріли російської армії стали нестерпними, пояснює старша Настя. Солдати не могли догукатися, собака наша Нюся гавкала. Ну, ми думали, що тут опять руски, бо вони заїжджали в наше село. І потім ми, коли вилізли, по рюкзаку взяли і поїхали в Ніколаїв. Потім попали під обстріл. Було дуже страшно. Під обстріл потрапили, евакуюючись на підконтрольну Україні територію. Якщо папа остановився, то ми вмерли вже. Не розуміє, що забули росіяни у них вдома і навіщо прийшли 8-річна Софія. Чому на подвір'ї стоять ворожі гради і чому осколками від снарядів вбили її собаку Нюсю. Я вже зібралася 24-му в школу, була рада така її тут. Уже війна. Ми спали на бутильках, укриті одіяло, мама з папою на картошці спала. Поки не стріляли, мама швидко вибігала, борщ варила, суп. Ми навіть приспосаблювалися, що ага, у 8 часов вони починали стріляти. До 10, до 11 стріляють, потім у нас як затіш'є. Потім почали вже в 7 часов утра вони стріляти, ну, обстрілювати село. Потім іще раніше почали.
На Херсонщині залишився дім, господарство. Будинок вистояв, вікна, двері вибуло вибухами, дах пошкоджений осколками. Хлів «Руський мір» розтрощив вщент. Мали господарство велике, і свиней, і курей, і качок мали, а тепер немає нічого. Все позабирали, повбивали. В їхньому селі досі тривають бої, каже Наталя. Згадує, як наші хлопці приймали російських освободітелів. Розбивали колону, і вони, получається, тікали і заскакували в наше село. То ми і в соломі знаходили вояків, і по вулиці у нас ховалися. Чоловік Наталі і батько дівчат залишився в Миколаєві. Там волонтерить. Квартиру для родини у Вінниці орендує брат жінки. Перемога точно буде за нами, каже Наталя. Дім відбудують. Опісля війни дівчат ще й на море звозити треба, бо живучи на Херсонщині, Софія і Настя моря досі не бачили. Віримо, надіємося, тому що наші хлопці зроблять усе. Вони не віддадуть нас. Ірина Хоходра, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця. 30% від своєї потужності – саме так зараз працює підприємство «Сталекс», яке виробляє продукцію у сфері б'юті-індустрії. До повномасштабної війни виробництво базувалося на Харківщині. Через постійні обстріли переїхало до Вінниці. До Вінниці перевезли лише частину обладнання та 60 працівників із 200. Працівник Денис Суспільному розповідає, у цеху відповідає за виготовлення манікюрних ножиць. Ми маємо виставити ход правильний і розвальцювати ніжку гвинта. Весь процес займає 2 тижні. За цей час ножиці проходять щонайменше 40 етапів виробництва, каже начальник цеху Віталій. Завершальний етап гравіювання ножиці. Це ексклюзивна ножиця. У Вінниці підприємство працює майже 3 тижні. Переїзд зайняв більш ніж місяць, каже заступник директора компанії Тимур Тодуа. Розповідає, перевезли частину обладнання, тому зараз виготовляють лише ножиці. У планах збільшити потужності, бо товар реалізують не лише в Україні, а й за кордоном. Зараз ми хочемо наростити потужності виробництва ножиць, бо зараз є певний дефіцит не лише в Україні, а й в світі через нашу зупинку. Пінцети для вій та брів теж зараз дуже потрібні. Думаємо, що уже з наступного тижня розпочнемо цим займатися, а також хочемо ще й відновити випуск стоматологічних інструментів. До кінця року, думаю, що запустимо ще й пилочки та полірувальні матеріали. А щоб запустити такі потужності у Вінниці, потрібно, каже Тодуа, набрати ще понад 100 працівників. Троє вінничан вже працевлаштували. А ще, каже, треба майже вдвічі збільшити площу виробництва. Зараз задіяли 2000 квадратних метрів. Багато спілкувались із різними містами. Це Львів, Чернівці та Івано-Франківськ. Чому Вінниця? Тому що допомагали. Не було якоїсь прискіпливості. Головне – це площа для наших потужностей. Тому обрали Вінницю. Певний виклик і для нас, і для міста Вінниці, і для Вінницької області. Тому що стояли ж питання, які є потужності, які є площі, які є території для того, щоб розміщити ці підприємства. За словами Сергія Моргунова, від початку повномасштабного вторгнення Росії у Вінницькій громаді зареєструвалися 22 підприємства з території, де зараз ведуться бойові дії. З них 18 вже працюють. Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця. Вареники з солоним сиром і кропивою на сімейному майстер-класі готували діти-переселенці та їхні батьки. Зорганізувала такий дослідниця подільської кухні Олена Павлова. Їжа і приготування їжі – це такий своєрідний антистрес. Людям, які пережили війну, які пережили якісь стресову ситуацію, найкраще заспокоюватися, коли вони щось готують. Особливо, коли вони щось ліплять. Тому вареники. Юлія Пожидаєва – переселенка з Краматорська. У Вінниці, каже, майже з перших днів війни. Квартира в Краматорську частково зруйнована, тож повертатися поки нікуди. На майстер-клас прийшла заради дітей. Ввечері дуже хочеться плакати, а при дітях цього не можна. І тому ці заходи вони дуже допомагають. Це місто нас зустріло радісно і нам це дуже подобається. Але ми, звісно ж, хочемо додому. З Миколаєва до Вінниці з родиною перебрався Євген Ігнатієв. Спершу, каже, поїхали на Західну Україну, згодом у Вінницю. На майстер-клас прийшов із дитиною. Того дня для всіх все різко змінилося, і всі перелаштувалися зі звичного життя на постійний стрес. Всі постійно думають про когось, хто десь залишився.
Це не дає спокою, а такі івенти допомагають заспокоїтися і як бонус зайняти чимось дитину. Готували в одному з міських ресторанів. Це перший майстер-клас для дітей внутрішньо переміщених осіб, каже Павлова. Раніше подібні проводила для дорослих. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця. Надавати домедичну допомогу легко, якщо вмієш це робити, каже вінничанин Тарас Мусієнко. Тож прийшов на заняття з тактичної медицини. Спершу слухає, потім практикується. І для особистого опиту, і, можливо, ще й комусь покажу, і когось навчу. Як правильно накладати турнікет на поранену ногу, вчиться вінничанин Костянтин Тимошенко. Каже, сьогодні робиться вперше, а прийшов, бо знає, які наслідки бувають від невміння правильно надавати домедичну допомогу. Кілька років тому, розповідає, потрапив в аварію і постраждав від власного незнання. Так само нині потерпають наші військові на передовій. Вони стикалися з тим, що мали при собі всі необхідні обладнання, всі турнікети, так і все інше, але по незнанню деякому вони не могли користуватися їм. Що робити і як себе поводити, коли йде обстріл? Яку медичну допомогу надавати під час обстрілу і в укритті, розпізнавати критичну кровотечу і навчитися її зупиняти? На навчанні з тактичної медицини пояснювала медик Влада Поляруш. Завдання наше – навчити людину надавати допомогу в першу чергу собі. І, ну, звичайно, там тому, хто поряд. Пояснювала на прикладі індивідуальної аптечки натівського зразка. Така, каже Влада, має бути у кожного бійця. Участь у навчаннях з тактичної допомоги взяли 10 вінничан та волонтерів. Руслана Ткачук, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця. Жива спадщина Любомира Гузара. В кінотеатрі «Родина» у Вінниці презентували документальну стрічку про греко-католицького священника. Створила стрічку творча команда «Фенікс Медіа». Авторка сценарію – вінницька журналістка Тетяна Довгань. Каже, ідея фільму виникла під час підготовки та зведення першого у світі пам'ятника патріарху, предстоятелю Української греко-католицької церкви Любомиру Гузару. Його в повний зріст встановили біля греко-католицького храму у Вінниці. Ми знімали поетапно створення пам'ятнику, а це тривалий процес. Ми їздили на різних етапах до скульпторів, коли відливали пам'ятник, коли його встановлювали. До того ж, в різний час ми їздили до семінарії, створеної Любомиром Гузуром, до його резиденції в Княжичах, де він жив. І тобто це було розтягнуто десь на півроку таких поїздок і збору матеріалу. Прем'єру планували наприкінці лютого, та через повномасштабне вторгнення Росії скасували. Цього разу поки стрічки приурочили до дня смерті Любомира Гузара – 31 травня. Знімали стрічку півроку. На різних етапах зустрічалися зі скульпторами, які створювали пам'ятник, щоб відзняти процес від ескізу до готової роботи. Також у фільмі історики розповідають про нашарування радянських ідей на цілі покоління, що наразі особливо актуально. Фільм про нашу духовність українську, про наш шлях до незалежності, про наш шлях до себе від епохи радянської до епохи незалежної України. Тому корисно і молоді, і середньому поколінню, і старшому поколінню почути про те, які є історичні підстави для того, щоб Україна дійсно була квітучою країною. Наприкінці квітня у пари полярних вовків, які мешкають у Подільському зоопарку, народилися вовченята. Гуляти вони виходять рідко, та й то по одному двоє, каже доглядач Юрій Адаменко. Коли є відвідувачі, батьки їх ховають, тому порахувати малюків складно. Так само, як і визначити їхню стать. Рано приходжу на роботу, покормив там великим, а діти ще сховані. Десь там в пределах в 11 часов, вони десь в 10. Вони починають виходити вже на воздух. Шлюбні ігри в полярних вовків доглядачі побачили 24 лютого. Через 64 дні з'явилося потомство. У вольєрі є три нори. Народилися вовченята ось у цій. Вона розташована найдалі від відвідувачів. Ми не можемо їх порахувати. Вони візді в нас, тобто в норках, ховаються. Підходиш, вони тікають. Тобто вони ще так, як щоб сильно виходили всі в місці, вони не виходять, то там сховалось, то там. Адаменко розповідає, спершу боялися, аби тато вовк не загриз дітей, бо у дикій природі таке трапляється. Хорошо, прийняли. Перше время вони не показувались і вони не допускали ні до кого, гарчали, тобто, щоб не
не допускали до малюків своїх. Вовченятам кидають дрібні шматки м'яса, аби вони вчилися їсти тверду їжу. Змінили раціон і для мами, додають більше м'яса. Мамі посилено даємо говядину, тобто, щоб вони в нас, щоб вона могла їм молоко давати. Тобто. І маленькі зараз теж вже подільно кидаємо м'ясо маленькими кусочками. Матері з батьком даємо і кісточки там з м'ясом, таке все, а дітям чисто м'якоті. Зараз вовченята важать до 2 кілограмів. Народились вони з коричневим забарвленням хутра, бо так краще маскуватися у дикій природі. Темне на біле хутро вовченята змінять, коли стануть дорослими. Поки ж вони під постійним наглядом батьків. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров. Новини на Суспільному. Вінниця. У Вінниці провели благодійний футбольний матч на підтримку Збройних сил України. У турнірі, який тривав 2 дні, взяли участь 6 аматорських команд. Першого дня грали 3 команди, зокрема фахівці з нерухомості, адвокати та команда «Кіпіш», у складі якої друзі та побратими загиблих. За останню грає Ігор Стаднік. Чоловіку 52 роки, з них 15 грає у футбол. У благодійному матчі, каже, бере участь не вперше. Це вже не перше змагання, турнір, який проходить на підтримку Збройних сил України. І всі заохочено сюди приходять і грають. Сергій Захарченко грає за команду фахівців із нерухомості. У турнірі на підтримку Збройних сил України бере участь вдруге. Сказав, що я зберу своїх колег. І думаю, що незалежно від того, як ми зіграємо, але ми хочемо теж принести хоча б мінімальну якусь користь для тих. Ну, це воїни, це герої, інакше не скажеш, які зараз боронять наш тил, наш спокій. За словами Сергія Штельмаха, представника міської федерації футболу, матч проходить за підтримки мерії. Майже 50 різних аматорських колективів міста Вінниці доєднались до благодійних заходів. Хлопці збираються, грають в футбол, тобто роблять те, що вони роблять в мирному, звичайному житті, і допомагають Збройним силам України. Благодійні футбольні зустрічі у Вінниці розпочались місяць тому. Наприкінці кожної гри учасники кидають гроші до скриньки. Уже зібрали 90 тисяч гривень. На ці гроші закупили військову амуніцію та медикаменти і передали бійцям на передову. Вийшло 18 комплектів, каже Сергій Штельмах. Самі учасники, хто має можливість, можуть як від команди, так і індивідуально наповнюють скриньку, яку ми потім відкриваємо, перераховуємо згідно відповідно всіх протоколів і правил. Воротар Сергій Смірнов на благодійний футбольний матч приїхав зі Жмеринки. Грає в команді адвокатів Вінницької області. Це потрібно морально, напевно, що в першу чергу і для нас, і для тих хлопців, хто нас захищає. І хлопці, і жінки, хто на передовій, хто в Збройних силах України, хто в Національній гвардії, хто в теробороні. За 2 дні футбольного матчу вдалося зібрати 25 тисяч гривень. Ці гроші спрямують на виготовлення меморіальної дошки пам'яті бійців КОРДу та на допомогу їхнім родинам. Наталя Колодій, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця. І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомо 236 прізвищ.